Суть нашої акції полягає в тому, що ми збираємо теплий одяг та будь-яку гуманітарну допомогу нашим військовослужбовцям, які зараз відстоюють суверенітет нашої держави. Ми закликаємо людей приносити будь-що, теплий одяг, харчі, ліки протизастудні бажано, та, в принципі, одяг для біженців, які також приїхали до нас на Волинь і також в скрутному становищі. Пункт збору діє кожного дня з 12 по 18 годину вечора на Театральному майдані у нас тут в Луцьку. Або ж речі люди можуть приносити за адресою місто Луцьк, вулиця Кафедральна 6, це Волинський технікум НУК. Ми, студенти Волинського технікуму НУК, організували цю акцію, тому що дійсно нашим військовослужбовцям потрібна підтримка. І також ми, як волонтери, закликаємо людей приносити, крім теплого одягу та гуманітарної допомоги, листівки, привітання, будь-які побажання, обереги. Долучіться і не будьте байдужими, адже вже зима. Одягніть армію.